Доброго дня, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про таку річ, як ріпаковий стіл. Зі мною колега, найкращий інженер цього колхоза, нашого підприємства, точніше, класний спец, взяв його з МХП, кажу, там люди-спеціалісти хороші вирощують. Але по факту тим, що ми з Романом Склеренко займаємося тут виробництвом. В цьому році ми взяли сім ріпакових столів. Тут да. 4 і на іншому господарстві ще 3. 7 штук. Чесно, мій скептицизм, як завжди, мене іноді щось вже двічі підводив на рахунок цих жаток. Тому що у нас були зерни, вони працюють нормально. А цієї біди ніхто не бачив. Бачив тільки рекламу цих мансів. Кажуть, з електроприводом. Да, з електроприводом. Цю на балдаху, і колеги. Всі як... Оце така штукенця, як прийшла з цією на балдаху, то були всі в шоці, куди його, чи його вистачить на той ріпак, який в нас був. Але Роман Васильович що? Показав з кращої сторони себе. В принципі, переживали, що буде рвати ріпак, але єдина проблема зразу, хто буде купувати, чи у когось зацікавиться все діло. Єдина проблема – треба адаптація до комбайна, електроприводу. Електроприводу бокових ножів. Тут йде груша, треба буде виводити, якщо старі комбайни, виводити треба розйом на привід. Да, тобто така історія. Ну, зрозуміло, що дійсно це не зерн, але ми купляли його за 296 тисяч влітку, це значить десь приблизно там під трохи більше 10 тисяч доларів. 10 тисяч доларів, коли зерн коштує скільки? Зерн коштує 14-15. Ну, десь 15 тисяч коштує. Тобто в півтора рази, плюс українське, там іде компенсація мінус 25%. Тобто ще 2,5 тисячі доларів вертаємо, десь 7 тисяч доларів, 7-7,5 тисяч доларів виходить ріпаковий стіл. Тобто інвестиція, напевно, себе окупляє. А що в тебе з ремонтами? Що воно було? З ремонтами, в принципі, один із усього, за увесь сезон, з усіх столів, ось навіть видно, цей ремень лежить. Чогось непонятно, по якій причині, вийшов з ладу, порвало один ремень. Порвало один ремень і заклинив шків. Все, більш проблем не було з них зовсім. Ще при адаптації була проблема, що якщо на жатки, на кейсовських жатках, на флексах, треба, він не стає на флексу. Треба повністю розкручувати флексу, щоб він, ну, і трошки жатка, як холодець, виходить, не закріплена так, як треба. Якщо його швидко зняти і швидко поставити, цього не буде, так як і з зюрневськими столами. Плюс великий цього в зюрна, а мінус у манса. Ну, а ну-ка покажи той, будь ласка, той ремінь, що заклинив у нас. Ну, привідний ремінь. Привідний ремінь, із, який приводить жатку із столом. Ясно. Ну, на балдаха, звісно, така історія цікава. Вона... Але плюс того, що можна відключати, хочеш ліву сторону, хочеш праву, без проблем. Да, тобто всі кажуть, що українське гівно, іноді можна і помилятися. Але дай Боже, щоб вони якісно працювали, щоб якісно ми ними працювали, щоб вони це відбували. Ми зробили десь 1400 гектарів, ми зібрали цими жатками. У нас десь навантажена жатка в межах там 150 гектарів було. І вони себе, ну, якби відпрацювали, і зауважень особливих немає. Тобто, як купити, да, тобто на своєму каналі я не рекламую нічого, колеги. Але ми розуміємо, що ви... Те, що у нас є, ми просто розповідаємо, що у нас є. І брехати особливо нічого, якби нам за рекламу ніхто не платить, і взагалі це поки що не рекламний канал. Так що беріть манси, українське виробництво, непогана жатка і невеликі гроші, і, в принципі, свою роботу воно робить. Свої плюси-мінуси скрізь є. Да, тобто не буває там, щоб ідеальна жатка і все ідеально. Нам же ж саме головне з вами відбити інвестиції. Чим скоріше ми відіб'ємо інвестиції, тим скоріше воно окупить і почне заробляти. Оце саме головне. Жатка за сезон себе відбиває. Якщо не помиляюсь, на 50 гектарах вона вже себе відбиває. Розумієте? Все, дякую за увагу, колеги. Все на кращого. Підписуйтесь на канал, поширюйте, коментуйте. Слава Україні!